9-річний Сергій Ткачук навчається в Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі. Попри хворобу, хлопець бере участь у кількох гуртках, а також грає на музичних інструментах. Ще я ходжу на гуртки. У нас в школі проводиться легка атлетика, такий гурток. Ще теніс деколи там. Ще ходжу в плавательну школу. Саме для дітей з особливими потребами щороку на Тернопільщині проводять фестиваль «Повір у себе». Впродовж листопада відбувалися районні відбіркові тури фестивалю, у яких взяло участь більше 1500 дітей. Переможців районних етапів запросили виступити під час обласного фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». Вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру участь у фестивалі беруть не вперше, проте готуються до нього щороку ретельно. Ми приїхали сюди з дуже гарним, веселим настроєм. Ми дуже раді, що ми беремо знову ж таки участь у обласному фестивалі «Повір у себе». Хоча напередодні в нашій школі також проводиться такий шкільний фестиваль «Повір у себе». Аве Марія, грація плина. Такі діти є на супроводі в центрі соціальних служб, сім'ї дітей і молоді, районних, міського центру. Звичайно, такі діти ростуть не тільки в сім'ях, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Такі діти є в благополучних сім'ях, але ми кожну дитину, яка проживає в сім'ї, яка має певні функціональні обмеження в своєму розвитку, в своєму житті, стараємось не обділити увагу. Загалом на Тернопільщині близько 4000 дітей з обмеженими можливостями.